Росія втрачає свої позиції у кредитному рейтингу. Такі дані подає агентство Moody's. За оцінками аналітиків, Росія наближається до так званого дефолтного рівня. Від нього її відділяють лише дві рейтингові щаблі. А все через політику агресії щодо України. Конфлікт на Донбасі вже призвів до відтоку капіталу з Росії та постійного погіршення перспектив економічного зростання.